Компанію з трьох подружніх пар, серед яких були і львів'яни, не впустили на дискотеку через неформатний вигляд одного з гостей. Тоді почалась суперечка, під час якої охоронці закладу з державного спецзагону «Беркут» викинули відвідувачів на вулицю. Миттєво чоловіки опинилися на землі у наручниках і їх почали бити. За словами потерпілих, дісталось і жінкам. Мене теж було взято за горло, я такого прийому не знаю, за трахею. Дивились, ну, тримали так мене кілька хвилин, я не могла дихати, потім мене було віджбурнуто. Ну, я не знаю, я кілька разів піднімалась, я кілька разів бігла допомагати, мене кілька разів били. Жінки намагалися заступитися за своїх чоловіків. Як наслідок, в однієї з них перелом руки. Він зробив мені підножку, він мене збив з ніг, я вдарилась головою і зламала руку, маю перелом. Дуже серйозні переломи з зміщенням. Тепер втратила працездатність на півтора місяця і справді досить погано себе почуваю. Найбільше від зустрічі з беркутівцями постраждав Ростислав. Нині він лежить в лікарні з численними травмами голови та гематомами на тілі. Чоловік каже, оскільки є юристом за фахом, усвідомлював наслідки конфлікту. Тому навіть не мав наміру торкатися міліціонерів. Думав, що мені одінуть кайданки, ну і далі там помісти так званий бобік. Але я навіть не встиг захистити своє лице. У відповідь я отримав численні удари ногами по голові і не тільки по голові, по тілу. Після чого я втратив свідомість. Прикметно, що після інциденту правоохоронці не висунули жодних звинувачень побитим відвідувачам клубу. Натомість скарги в усі інстанції, від місцевої прокуратури до уряду, почали писати постраждалі. Водночас силовики переконують, беркутівці лише намагалися забезпечити громадський порядок. В ході спілкування вийшла словесна перепалка слів і виник конфлікт. Правоохоронні органи «Беркут» фізичну силу до потерпілих не застосовували. Наступного дня в мережі інтернет з'явилось відео, зняте в лікарняній палаті постраждалого. На ньому командир роти Володимир Угринчук намагається зам'яти скандал. Можна піти один одному на зустріч? Не вибачиться перед нами? Прошу. Вони перед нами просто вибачаться. Не вибачитися там. Нам і тому стане легше, напевно. За фактом побиття правоохоронні органи почали внутрішню перевірку. Коли будуть результати, наразі невідомо. Раніше схожий випадок трапився у селі Нижнє Висоцьке на Турківщині. Селяни також звинувачували беркутівців у побитті. Тоді причиною були ялинки, які селяни нібито крали у лісництві. У міліції нам також обіцяли провести внутрішнє розслідування. Та оскільки від постраждалих офіційних звернень не було, законність дій своїх колег люди в погонах не перевіряли. Левко Стек, Любомир Ференс, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.